Ще у грудні 2019 року в офіційному Києві відбулася нарада з керівниками областей та міст. Тоді Володимир Зеленський дав завдання очільникам регіонів забезпечити житлом ветеранів АТО та переселенців. Чи виконують доручення у Чернівцях, розвідувала Антоніна Фігель. Український уряд розробив програму кредитування житла для ветеранів АТО та переселенців. Проте в повному обсязі це не зможе вирішити проблему із забезпечення квартирами усіх атовців, запевнив президент. Ми хотіли звернутися до всіх мерів поважних, до всіх голів обласних державних адміністрацій, щоб ви нам допомогли знайти просто зайві місця, зайву нерухомість, щоб ви проговорили, навіть не зайво, щоб ви проговорили на своєму рівні з там головними будівельними підрядниками, щоб ви пішли на зустріч трохи. Ми можемо, я впевнений, за один рік закрити це питання дуже швидко. Якщо на місцевому рівні ви просто почнете поруч з нашою програмою, поруч будувати просто цю нерухомість. Ініціативу президента вирішили підтримати і у Чернівцях. В наших силах зробити невеликий крок, допомогти цим людям буквально там протягом наступних півроку і вирішити їхні проблеми з житлом. Тому це найменше, що ми можемо зробити для ветеранів, які інвалідами або сімей загиблих. Тож депутат запропонував виділити земельну ділянку для будівництва багатоповерхового будинку. 23 депутати Чернівецької міськради підтримали пропозицію Богдана Ковалюка і проголосували за цей проект рішення. Утримався під час голосування лише Олексій Каспрук. А вже 3 березня мер Чернівців ветував рішення міських обранців. Тож повторно депутатський корпус розгляне це питання 17 березня. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.